Це запорізький військовослужбовець Андрій Горський. Йому 47 років. В цивільному житті Андрій працював слюсарем на одному з місцевих заводів. Чоловік пішов добровольцем на початку 2022-го. Був в боях на Донецькому напрямку, де того ж року отримав важке поранення. Після лікування та реабілітації у 2023 році продовжив нести службу в районному ТЦК та СП у рідному Запоріжжі. Зараз поруч зі мною знаходиться Андрій Горський, який несе службу стрільцем та помічником гранатометника в одному з районних ТЦК та СП. Пане Андрію, вас вітаю. Бажаю здоров'я. Власне, сьогодні будемо говорити про ваш бойовий шлях, а також про несення служби зараз. Ви зараз діючий військовослужбовець, так? Так. Розкажіть, будь ласка, ваш шлях, власне, чому почали працювати в ТЦК та СП? Почав працювати після отримання поранення, після реабілітації. Перевели мене до Хортицького РТЦК і далі вже почав працювати в рудній охороні, ходити на оповіщення, наряди. Оповіщення – це пригласити людей в військомат для уточнення даних, ну і далі проходження комісії. Ви зазначаєте, що до ваших обов'язків входить оповіщення та, власне, роздаєте повістки, так? А як люди реагують на те, що ви вручаєте, виписуєте повістки? Різні реакції. Ображають, бувають, нападають на військовослужбовців. Обідно, що так відносяться. Нападають, що маєте на увазі? В прямому сенсі. Тобто навіть були загрози фізичної розправи? Так, да. Ну, визивали поліцію. Також був случай, що проходили військові другі і зупинили порушника, який напав на співробітника ТЦК. От ви зазначаєте, що є, наприклад, негативні реакції, так, люди можуть ображати. Здебільшого, наприклад, це від самих чоловіків, це, якщо так поділити на категорії, чи, наприклад, їхні дружини, рідні, якщо йдуть поруч, хто ображає? Та всі ображають. Чоловіки, жінки. Жінки починають знімати на телефон, а потім викидують вирізаний контекст, що, виходить, працівники ТЦК нарушають закони і таке. А як ображають? Що кажуть? Їдьте воювати, чого ви здесь ходите, купили собі міста, сидіте. Ну, різне. Мається на увазі, купили місця в територіальних центрах комплектування? Так, так, так. Хоча всі ребята з пораненнями, таких, ну, 90%. А як ви реагуєте ось на негативні реакції, ваш бік, наприклад? Обідно, обідно. А як військовослужбовці, ми не маємо права ображати людей, да. А пояснюєте щось? Ну, наприклад, знаєте, от якщо у людини негативна реакція, починає ображати? Пояснюємо, так. Да. Ну, люди по-разному відносяться. Які, може, поймуть, а інші ні. Не розумієте. Чи були випадки, наприклад, що від вас тікали, не хотіли брати, викидали повістку, наприклад? Бувало, так. Да. Я намагався виписати повістку, чоловік від мене вбігав. Питався його догнати, ну як догнати, за ним йшов, ну він просто вбіжав. Розвернувся, почав бігти? Так. Да. Також, коли йдеш, бачать тебе, що ти йдеш, перебігають дороги. Чуть ли під машини не пригають, бояться, не знаю, чого бояться, прийти в ТЦК на облік даних, нічого ж такого страшного немає. Це часто буває, як жінка знімає на телефон, кричить, не трогайте моєго мужа, або ви заберете, сразу на ноль кинете, і він там погибне. На вашу думку, чому зараз складається така ситуація, що цивільні не довіряють військовослужбовцям територіальних центрів комплектування, тікають, зляться на них, обурюються? Чому ось так зараз? Не знаю, люди бояться. Говорять, за свої ноги, от як зустрічаєш, це не за свої права, а обов'язки не виконують. Обов'язки обороняти родину, вітчизну, сім'ю, дітей, жінок.
Зазвичай люди, якщо ви писуєте повістку, наприклад, беруть, повертають, викидають, приходять з вашого досвіду? Викидають в основному. Або збирають на пам'ять. Mm-hmm. Бувало, що встановили чоловіка, а у нього ж вже така от пачка повістка. Тобто він всі з собою носив? Він всі з собою носить і не йде. А як ви загалом ставитесь, наприклад, до тієї ж самої мобілізації? Так? От, люди можуть не розуміти потребу, чи дійсно, наприклад, військовослужбовці втомлюються, тому що третій рік повномасштабної війни і 10 років загалом війни маємо. Мобілізація потрібна, тому що хлопці, які на передовій, вже устали, потрібна заміна їм, втомлені всі. А чи було, наприклад, таке, коли ви писуєте повістку, вручаєте, то у вас починають уточнювати якісь деталі, ставлять вам запитання, і про що вони були? Бувало, так. Да. Запитували. Навіть запитували, яку бригаду можна піти. Я от зараз нахожусь на пості, і люди приходять і зі мною розмовляють, і узнають різні. Тобто навіть коли несете варту, то також буває, що підходять з числа цивільних? Да. Жінки, чоловіки? Чоловіки. А буває таке, що жінки розповідають? Жінки приходять, да. По контракту приходять, багато жінок приходило. На вашу думку, от має бути от ця система, да, яку ми зараз маємо, мобілізація, рекрутинг, що розносять повістки, видають повістки, чи от люди мають якось добровільно все ж таки приходити? Мало, щоб добровільно, щоб у них в голові відложилося. Да. А заганяти людей, це крутити. Чоловік має осознати, щоб прийти самостійно, має обов'язки свої хоча б знати. Ви свій бойовий шлях розпочали, власне, з 2022 року, так? Ким були в цивільному житті? Працював на заводі слюсарем. Раніше не служив в армії. Ну, коли почалася повномасштабна війна, пішов добровільно, долав Збройних сил. Якби б не пішли, тоді б все було б. Ми з вами попередньо перед інтерв'ю говорили, що у вас є рідні, так? Як рідні відреагували на ваше таке тоді рішення? Жена підтримала, як би. Вона сама, як почалась війна, допомагала військовим продуктами питання, посудою, ну, що могла, так допомагала. Вона сама хотіла поїти. Ну. Ви вирішили, що хтось один з родини буде служити? Да. Взяли на себе, скажімо так, ці зобов'язання, так? Ви, власне, були одразу на Донецькому напрямку, так? І весь час несли службу саме на Донецькому напрямку? Так, на Донецькому. Селі Володимирка. Заїхали на позиції. Знаходились на позиціях постійно. Було завдання держати оборону. Далі виходили з розвідкою, наша рота виходила ловити до ОРГ. Була дана задача зайняти ще територію, захватити, що успішно зробили. Пане Андрію, якщо згадуючи ваші бойові будні, так, де були безпосередньо на передовій з побратимами, попри те, що є, звичайно, і страхи, і білі, і жахливі речі, чи були якісь моменти для позитиву? Так, були, так. Да. Це був день металурга, і побратима дочка прислала нам подарунки, зв'язала джмеликів таких, ну, ласощів прислала. Дуже приємно було. А як взагалі, от ви як військовослужбовець, як ваші побратими реагували, знаєте, от коли діти передають, наприклад, записочки, якісь поробки власними руками, якісь такі дрібнички? От, наскільки... Всі хранили возле серця. Носите собою? Так, да. А взагалі брали щось вдома таке, знаєте, як амулет? Так. Да. Що мали? Мені іконку подарили, я завжди її носив з собою. Оберігала вас? Так, так. Да. Що вам найбільше, можливо, запам'яталося з вашого бойового життя? Дружба. Дружба побратимів, взаємовиручка, розуміння. З полуслова розуміли друг друга. Тобто побратими – це як ще одна родина? Брати. Брати. І зараз лишається? І зараз лишається, так. Да. Дзвонять. Часто буває, є побратими, яких теж перевели в ТЦК, працюють. Зустрічаємося іноді.
Ми, власне, розпочали розмову з того, що ви несете службу в територіальному центрі комплектування після поранення. Я попрошу вас згадати день, коли ви отримали поранення, що за бойове завдання було? Ми були під Бахмутом, в село Ніжні Зайцево. Попали під артобстріл, почти в окруженні були, проривались, самі вийшли. Ну, тоді рядом снаряд упав, контузіла, отримав ранення позвоночник, повредила нерв, з-за чого зараз кульгаю. Потім, після огляду медика, відправили в госпіталь, зробили операцію, проходив реабілітацію. Після того вже потрапив до ТЦК. Пане Андрію, а вже після поранення, коли дізналися, що будете нести службу в територіальному центрі комплектування, чи не було вам страшно з огляду на цю ситуацію, яку зараз маємо, що, наприклад, цивільні можуть негативно реагувати на військовослужбовців з територіальних центрів комплектування? Тоді я навіть і не думав, і такого не було. Раніше хлопці самі йшли. Це зараз показують, що хлопці там затаскують вийти, ну, для цивільних в автобуси, хапають за руки. Такого не було. У нас немає такого навіть органу. ТЦК – це не орган покарання. ТЦК пояснює, наоборот, що коли чоловік прийде до ТЦК, після того, як, допустим, стане на учет, пройде комісію, якщо його призовуть, він поїде на обучення. Не одразу поїде на ноль, а на обучення. ТЦК намагається довести це людям. На вашу думку, так? От, оскільки знаємо, що військовослужбовці з різними ступенями травм, так, які отримали, хтось повертається до служби, хтось продовжує нести службу так в територіальних центрах комплектування, хтось залишається вдома з різних причин. Ви б щось хотіли змінити особисто для себе? Ні. Як є, так є. Вважаєте на своєму місці? Так.